Киевский национальный театр опереты и художественная школа номер 9 провели совместную акцию «Оперета глазами детей». В новом сезоне детишек пригласили на спектакль «Лампа Аладдина». В прошлом сезоне юные художники посетили спектакли «Белоснежка и семь гномов» и «Остров сокровищ». Свои эмоции и впечатления от спектаклей дети выразили на бумаге. Фойе театра наполнили красочные картины, изображающие сцены и героев, которые запомнились юным авторам больше других. Множество красок, сложные композиции и яркие образы, запечатленные на картинах, говорят о большом потенциале авторов. Я счастлив из того, что наш коллектив зинициировал такую идею, и мы будем это продолжать делать, чтобы дети через театр, через новую форму выразу, формували в собі естетику саме такого театрального мистецтва. Я думаю, що з цих художників в майбутніх виростуть, знаєте, художники, які будуть малювати і придумувати сценографію до вистав. Ми відкриті до творчості, приводьте своїх дітей, влаштовуйте майстер-класи, ми це робимо, і таким чином долучайтеся до цього загального процесу. А діткам спасибі дуже велике, тому що вони справжні художники. О том, насколько яркими и сильными были впечатления детей от посещения спектаклей, рассказала и заместитель директора художественной школы номер 9 Наталія Борищ-Полец. Мы переглянули выставу «Острів скарбів». Це неймовірні враження, неймовірні пригоди. Це авантюрна така вистава на межі дозволеного. І дітям вона дуже сподобалася. Я чула, як вони обговорюють ті неймовірні пригоди, які вони побачили, які актори їм трошки так прикрили завісу. Сами авторы замечательных картин также рассказали о своих впечатлениях и о том, как им работалось над картинами. Меня зовут Юля, я учусь в художественной школе номер 9 уже 5-й год. Я намалювала эту работу, потому что мне очень понравилась выстава «Острів скарбів», и на этой работе изображено момент, когда герои видят остров, и они этому очень рады. Взагалі, я очень люблю ходить в ваш театр, мне очень нравятся ваши выставы и... І ми подобаємося. Дякую. Уліс Валерія. Ось вона така гарна віночка, україночка. Мене звати Валерія, мені 11 років. Я намалювала цю картину, тому що мені дуже сподобалися події на кораблі. І мені дуже подобається цей театр, тут дуже гарні вистави і дуже музичні. Дякуємо вам за це запрошення. Маришук Даша, ось вона. Будеш говорити? Буду, давай. Мене звати Даша, мені 10 років. Я ще з дитинства ходжу до цього театру. Я бачила всі дитячі вистави. Аладдін, Острів скарбів, Білосніжка та Чимпаліно. Мені дуже сподобався цей театр. Артисти одягнені гарно, на них дуже приємно дивитися. Але не тільки я ходжу до цього театру, а й всі мої друзі. Фейськова Даша. Ось вона. Дашенька, кажіть. Мені дуже сподобалась ця вистава «Острів скарбів», і я надихнулася до створення такого малюнку. Я дуже люблю ходити до цього театру і ходжу до нього з дитинства. Наворожується диплому чарівник Олександр. Авторам, чьи роботи були представлені в фойе театра, Богдан Струтінський вручив дипломи. Лісняк Софія. Тимошенко Даша. Бубко Вікторія. А ось дівчата є. Валерія Уліс. Валерія була молодка. Новосад Марія. Ось Марія є. Савчук Артем. Нарешті. Брославський Олександр. Марищук Даша. Я вітаю. Привалій Анна. Дегтяренко Дарина. Водянюк Олександра. Олександра. Вітаємо. Фейськова Дарина. Раз, два, три. Всіх запрошую.
запрошуємо на виставу «Лав Аладдіна». Після вручення діти і їх родителі відправились в зал на просмотр красочного спектакля «Лампа Аладдіна». Расскажите, понравился спектакль? Да. Очень понравился, да. Правда? Мы первый раз в театре опереты. Что тебе понравилось больше в спектакле? Больше всего, как превратился в тот черевник в Ярославль. Очень интересно. Что тебе понравилось? Там понравилось, там, где Аладдин поженился на принцессе. Софья, как тебе спектакль? Понравился. А что тебе больше понравилось, может быть? Джафар. Нам очень понравилось. Очень хорошее техническое оснащение, очень яркое представление и впечатление хорошее очень. Мы, честно говоря, первый раз были в театре опереты вот на детском представлении, нам понравилось. И декорации, да, и игра актеров. Все хорошо, спасибо. А скажи, как тебе? Тебе понравилось? А что тебе понравилось, может быть, что больше всего? Мне понравилось. Наверное, принцесса, да? Самая яркая была. И Аладдин тоже был симпатичный.